У Димитрові задовго до початку мітингу до меморіалу ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС почали сходитися люди. У кожного в руках квіти, море квітів. На початку заходу – заупокійна літія, далі – хвилина мовчання та колокольний дзвін. Одним із перших зі словами подяки до ліквідаторів звернувся Димитровський міський голова Олександр Брикалов. Дорогой ценой своей жизни, здоровья заплатили ликвидаторы аварии на Чернобыльской атомной электростанции для того, чтобы отвести смертельную угрозу не только над Украиной, но и над всем миром. И наша задача – это чтобы эти события никогда не повторились. Більше 400 димитровчан брали участь у ліквідації аварії на ЧАЕС. В рядах перших – шахтарі. Люди, які звикли героїчно працювати щодня, виконали свій обов'язок і цього разу. Я хочу сказать от имени наших угольщиков, что в первую очередь были направлены туда проходчики, были направлены грузы, потому что надо было сделать туннель и дойти до этого самого главного реактора 4-го, где надо было произвести работы по его ликвидации. И сегодня среди присутствующих здесь ликвидаторов много тех людей, которые призывались в первый день. Самі ж ліквідатори зізнаються, героями себе не вважають. Просто сумлінно виконували свій обов'язок, незважаючи на страх втратити здоров'я та життя. Обідно те, що наша власть забиває подвиги наших ліквідаторів. У нас на сьогоднішній день дуже маленькі пенсії. По закону ми повинні отримати намного більше. На нашу велику країну прийшла біда. І ми, як здорове населення, звісно, пішли її захищати. Наверное, сам факт, что мы там делали подвиги, не подвиги. И вообще такой ставится вопрос. А вообще, это подвиг был? Или жертва Чернобыля, или мы жертвы чиновников? То, что мы там совершали, это не такой уж большой подвиг. Мы просто защищали свою страну. Мучения-то наши начались уже 20 лет назад. Вот эти 20 лет. Вот и действительно можно проявить, сказать, что проявили наши чернобыльцы. Каждый чернобыльцы у нас прошел через суды. Отставив свої законні конституційні права. Водночас Димитровська міська влада намагається докласти максимум зусиль, аби чорнобильці не відчували себе забутими та покинутими. В этом году, в юбилей этой страшной трагедии, городским советом были выполнены мероприятия по, во-первых, по ремонту памятника ликвидаторам этой аварии. Нашли мы возможность профинансировать ремонт офиса Союза Чернобыля Димитрова. Наприкінці ж заходу всі присутні поклали квіти до пам'ятника героям-ліквідаторам аварії. Але на цьому урочисті заходи у Димитрові не закінчилися. Продовжилися вони концертом-реквіємом, який підготували колективи художньої самодіяльності міста. Ліквідатором аварії на Чорнобильській АЕС від імені міської влади Олександр Брикалов вручив пам'ятні знаки. Після концерту всіх запросили на урочистий обід, де ліквідатори аварії змогли поспілкуватися та відпочити у колі друзів. Там вкотре було зазначено, що завдяки звичайним, простим людям, які не пожалкували свого життя, вдалося запобігти масштабній техногенній катастрофі.